Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ситуацію з порушниками на дорогах Дніпра та області. В гостях нашої студії старший інспектор управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Павло Карманов. Вітаю вас. Добрий день. Пане Павло, яка загальна ситуація на дорогах міста? Чи багато порушників зараз? Можливо, є статистика порушень за травень? Ну, якщо ми говоримо про ситуацію на дорогах, то ми завжди маємо на увазі ситуацію з аварійності. І так, за минулий місяць, за травень, на дорогах області сталося 181 дорожня транспортна пригода з потерпілими. Загинуло в цих пригодах 18 осіб і ще травмовано 219. І якщо порівнювати з періодом минулим, тобто минулим місяцем, то, на жаль, є трохи збільшення в порівнянні з попереднім місяцем. Саме з травмованими чи просто ДТП загальних? Трохи більше ДТП і трохи більше травмованих. Загиблих така сама цифра була і місяцем раніше. Угу. В квітні, так? Так. А які порушення у Дніпрі найчастіше фіксують патрульні та яке покарання за них передбачено? Ну, власне, одне з найпоширеніших порушень правил дорожнього руху, яке, власне, є причиною більшості, переважної більшості ДТП всіх, це перевищення безпечної швидкості. І це профілактична дія, якою займаються патрульні щодня, тобто профілактика правопорушень безпеки дорожнього руху, саме безпечної швидкості. Патрульні екіпажі слідкують, як дотримують водій швидкісного режиму за допомогою приладу TruCam. Це здійснюється в полуавтоматичному режимі. Патрульні на локаціях вимірюють швидкість повз проїжджаючих автомобілів. І якщо водій перевищив дозволену швидкість, то цей транспортний засіб притягається, зупиняється, і водій притягається до відповідальності. Так, за минулий місяць ми виявили 830 порушників, які порушили дозволену швидкість, накладено штрафів на суму понад 280 тисяч гривень. Зокрема, якщо ж казати, які там штрафи, про відповідальність, то за перевищення встановленої швидкості більше ніж на 20 км на годину штрафні санкції 340 гривень, за перевищення швидкості більше ніж на 50 км цей штраф вже складає 1700 гривень. Ну, у цьому випадку тоді варто нагадати, яка допустима швидкість руху автомобіля. Власне, потрібно керуватися дорожніми знаками, які трошки змінюють на деяких ділянках окремих швидкісний режим в залежності від пори року, але треба тримати в голові головне, що по місту це швидкість 50 км на годину. Угу, дякую. А які дні тижня та час доби можна назвати саме піковими, коли найбільше порушують? Давайте скажімо про дорожньо-транспортні пригоди, бо порушень, можливо, багато, але не всі ми маємо можливість фіксувати, тому порушувати можна багато де. На жаль, за всіма водіями не услідкувати і, власне, і поліцейського біля кожного перехрестя немає можливості фізично поставити. Тому тут мова буде йти про кількість дорожньо-транспортних пригод і найбільшу кількість ДТП з постраждалими з початку 2023 року ми маємо у п'ятницю, це питома вага становить майже 12% від всіх ДТП. В п'ятницю, якщо мова йде про час доби, то це вечір, десь 17 година. Угу. Тобто, якщо можна так підвести підсумки, то в п'ятницю ввечері найбільш аварійний час і треба бути особливо уважним. Тут можна пояснювати різними факторами, можливо, кінець тижня робочого. Всі поспішають з роботи додому, поспішають з роботи додому, так, вже, можливо, трошки увага не та, вже подумками десь у вихідних, але тут наразі на дорозі вся увага повинна бути безпосередньо тут, зараз і спостерігати. А місця концентрації ДТП? От найбільші такі пікові де? Пікові – це зазвичай проспект Богдана Хмельницького, там велика чимала кількість ДТП, на Січеславській набережні, на Слобожанській, Калинова, тобто це такі найбільш аварійні ділянки у нас, місця концентрації ДТП. І наразі ми маємо
для того, щоб робити профілактику на цих ділянках, камера автоматичної фіксації. Угу. Як ми знаємо, нещодавно з'явилась на Січеславській набережні камера автоматичної фіксації швидкісного режиму і на набережні Заводській. Тобто ці камери працюють і працюють цілодобово, фіксують швидкість в автоматичному режимі, там безпосередньо екіпаж, присутність екіпажа не потрібна. І в автоматичному режимі оброблюються ці дані і пересилаються листом постанова безпосередньо водію, який порушив правила дорожнього руху, саме швидкісний режим. Ви зазначили, що не вистачає, на жаль, на всіх правопорушників патрульних. А скільки ж патрульних задіяно зазвичай для виявлення порушників? І де сконцентровані самі патрулі? Ну, ця кількість екіпажів, вона може варіюватися в залежності від того, які завдання на сьогоднішній момент ми маємо. Можливо, є додаткові екіпажі, охорона громадського порядку, заходи тощо. Тобто до сотні екіпажів, скажімо так, щодня виходять на патрулювання. Це також і патрулі дорожньої поліції, водний патруль, патрулі тактико-оператичного реагування, ну і, власне, безпосередньо лінійні екіпажі, які працюють по районах. Це батальйон, який розподіляється по районах безпосередньо екіпажами або пішими, або автопатрулями, і відпрацьовують саме той район, де вони працюють. Але це мова не йде не лише про безпеку дорожнього руху, тут мова йде і про відпрацювання викликів на 102, виявлення поточних правопорушень, так би мовити, вуличних злочинів, там грабіж, хуліганські дії, сімейні сварки, оформлення дорожньо-транспортних пригод. Все це входить в компетенцію патрульних, які безпосередньо знаходяться на вулиці протягом зміни. Звичайно, що є у нас і вільні вакансії, тому хочу ще раз нагадати, що ми потребуємо в додаткових ресурсах, якщо є можливість і якщо є бажання, то можна приєднатись. Запрошуємо долучитись до лав патрульної поліції. Пропонуємо стабільну заробітну плату від 20 тисяч гривень, безкоштовне медобслуговування, можливість отримання вищої освіти в закладах системи МВС. Подати анкету можна на офіційному сайті патрульної поліції, тож запрошуємо, якщо є бажання приєднатись до лав патрульної поліції, стати поліцейським, то набір наразі відкрито. Минулого тижня розпочалось літо, у дітлахів канікули, хтось у відпустку. Яка статистика ДТП саме за минулий тиждень, бо знаємо, що були і летальні випадки? В принципі, за минулий тиждень ДТП, не можна сказати, що збільшилось в рамках похибки, так би мовити. 101 дорожньо-транспортна пригода сталась, із них 18 дорожньо-транспортних пригод було з постраждалими. Ну, тобто, в цілому, приблизно така кількість ДТП у нас спостерігається кожного тижня. Так, вона є. Ну, можна сказати, що, на жаль, стабільно з тієї точки зору, що хотілося б, щоб, звичайно, менше, в ідеальному випадку ДТП не було і не було постраждалих, загиблих в цих аваріях. Звісно. Були резонансні випадки за минулий тиждень, за минулий місяць. Можете зупинитись на кількох із них, будь ласка? Ну, я скажу про деякі випадки. Тут мова йде і про дорожньо-транспортні пригоди, і про випадки, коли виявляли водні патрулі, інспектори водного патруля, порушення нерестової заборони. Так, події минулих вихідних, патрульні виявляли нетверезих водіїв, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, отримали повідомлення про ДТП у Самарському районі, прибув на місце події екіпаж і виявив там автомобіль ВАЗ, який лежав перевернутий. Як з'ясувалося, його водій рухався вулицею Чаплинською, втратив керування, в'їхав в яму і потім врізався у ворота приватного будинку, перекинувся. Втім, чоловік не постраждав. Поліцейські помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння, запропонували пройти освідування у встановленому законом порядку за допомогою приладу «Драгер», на що громадянин погодився. Результат позитивний – 1,73 проміли алкоголю в крові водія. Так.
патрульні склали протокол за частиною 1 статті 130 «Керування у стані сп'яніння» та стаття 124 КУПАП «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів», ну, власне, за дорожньо-транспортну пригоду. Також винесли постанову за частиною 2 статті 126 «Керування транспортним засобом особою, яка не має права керування». Ще одне ДТП за участю нетверезого водія у нас сталося на вулиці Образцова. Заявник водій автомобіля Toyota повідомив патрульним, що кермувальник автомобіля Nissan в'їхав в його припарковане авто. Під час спілкування з водієм Nissan інспектори помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Також запропонували пройти освідування за допомогою приладу Драгер. Водій погодився. І в даному випадку результат був позитивний. Також 3,2 проміли алкоголю, що понад 15 разів перевищило допустиму норму. Також на громадянина склали протокол за частиною 1 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення і 124 порушення ПДР, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Матеріали передано до суду і, власне, вже вирок буде виносити суд. 1 червня подія була, коли патрульні затримали грабіжника. В день до спецлінії 102 надійшла інформація, що в одному з маршрутних автобусів міста стався грабіж. Оперативно приїхали патрульні на виклик. З'ясували, що злодій встиг витягти у однієї жінки мобільний телефон, а у іншої гаманець з грошима та прикрасами. Одразу дві обікрав. Так, встиг зробити вже дві шкоди. Угу. Після цього, як пасажирки помітили відсутність речей, чоловік швидко вибіг з маршрутки і побіг у двори Соборного району. Отримали прикмети грабіжника на місці вже патрульні і почали відпрацьовувати район. Схожого громадянина в одному з дворів незабаром побачили, зупинили поспілкуватися з ним. Той занервував, охоронці порядку помітили, як той непомітно викинув щось у смітний бак. Заглянувши всередину, помітили, що там є, власне, викрадені речі, гаманець та мобільний телефон. На місце викликали вже слідчо-оперативну групу і чоловіка доставили до відділку поліції. З ним наразі працює слідчий. Оперативно зреагували емоції. Так, і наразі, як ми бачимо, мабуть, людина це робить не вперше, тому що відразу з двома громадянками така біда сталася одночасно. Тому, мабуть... Рука набита, можна сказати. Рука набита. І ще подія про те, що я казав, виявлення порушників нерестової заборони. Лише за дві доби, 31 травня та 1 червня, інспектори виявили рибалок-браконьєрів, які нанесли державі збитків на суму більше, ніж півмільйона гривень. Так, 31 травня в день екіпаж помітив в акваторії річки Дніпро гумовий човен з двома громадянами. Поліцейські підійшли, аби перевірити плавзасіб. Всередині виявили патрульні ятер, а також 119 пласкирок, 4 карасів, 1 окуня та 18 краснопірок. На наступний день, 1 червня, в селищі Пушкарівка Верхньодніпровського району охоронці порядку виявили громадянина із жилковою сіткою, мішком свіжо виловленої риби. Той намагався сховатись в очереті, але це не вдалося. Чоловіка витягли з очерета, і також він встиг виловити із води 56 карасів, 2 судаків, 8 сазанів, 9 окунів, 17 плоскирок та 5 краснопірок. І цього ж дня, 1 червня, поблизу міста Кам'янське Петриківського району, водний патруль виявив громадянина, який здійснював вилов риби з річки Дніпро жилковими сітками. Угу. Вилов становив 55 карасів та 2 лящів. У всіх цих діях бачались ознаки кримінального правопорушення статті 249 кодексу, Кримінального кодексу України, незаконне заняття рибним промислом. І в цих випадках патрульні викликали слідчо-оперативну групу для фіксування події. Ну, наразі вже далі слідчі будуть розбиратись, збирати та передавати матеріали. Ну, і певне снаряддя, так, яким виловлювали, це ж воно під забороною сітки. Звичайно. Ну, по-перше, є обмеження нерестові, і, по-друге, забороненим способом виловлювати рибу. Це все слідчі вилучають, і потім це все йде як доказові матеріали, передаються в суд.
Пане Павло, ви згадували, що під час ДТП здебільшого водії були не в тверезому стані. Їх перевіряють через драгер, але ж знаємо, що водії можуть також і відмовитись. Більше погоджуються чи відмовляються, от за статистикою? Тут важко сказати, це іноді залежить від того, чи в якому, ну, знаєте, такому стані знаходиться водій, чи визнає він своє правопорушення, чи не визнає. Тому більш швидко оформлюється подія, звичайно, якщо на місці за допомогою приладу драгер, якщо є сумніви, то водій йому пропонують скористуватись цим медоглядом, і він, власне, здає аналізи в медзакладі, і після того, як є результат, виноситься протокол. Але і в тому, і в цьому випадку, власне, тут є сам факт, що водій чи знаходився, чи перебував в стані алкогольного, чи ні, це є найголовнішим чинником. Тому, якщо у водія є якісь сумніви, він має законні підстави звернутися до медзакладу і сказати, що я буду проходити в медичному закладі та іншим способом, не за допомогою приладу драгер. З приладом драгер на місці водій продувається, так би мовити, і аналіз показує, скільки алкоголю в крові водія, і вже за висновком приладу драгер виносяться матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто два варіанти перевірити тверезість водія, так? Так, але я б не шукав можливості уникнути відповідальності, що той випадок врешті-решт покаже, чи є водій в стані алкогольного сп'яніння. Це є ще нюанс, що водій може бути не лише в стані алкогольного сп'яніння або наркотичного. В цьому випадку, звичайно, що патрульні будуть перевіряти водія вже у медзакладі, бо прилад драгер показує лише алкогольне сп'яніння. Тому якщо є підстави саме на наркотичне сп'яніння, то водію буде запропоновано пройти в медзакладі. Зрозуміло, дякую. З початком теплого сезону чи стало більше порушників комендантської години? Де та які такі порушники фіксуються? Що з ними далі? Їх трохи більше стало, цих порушників комендантської години, бо літо і взагалі людей допізна вже залишається більше на вулиці. Тепло, хтось не орієнтується в часі, хтось, так би мовити, загуляв, тому так, такі випадки є. І зазвичай їх більше наприкінці тижня. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що це, мабуть, вихідні, і в цей час так розслабляються люди і трошки не слідкують вже за часом, так і залишаються на вулиці трохи більше, трохи довше. Перевіряємо всіх цих осіб і з'ясовуємо обставини їхнього перебування на вулиці, причини, якщо людина, можливо, причетна до адміністративних правопорушень чи кримінальних, то такі особи доставляються до відділку поліції. Якщо є можливість встановити особу на місці і з'ясовується, що в цілому, крім порушення комендантської години, немає нічого, так би мовити, чи адміністративно, чи кримінально пред'явити особі, то з розумінням ставиться і людина направляється якомога скоріше додому. Розуміло. Ну і канікули стартували. Варто, певно, нагадати дітям про безпеку під час канікул. Так, тут є кілька порад. Ми разом зі шкільними офіцерами профілактичними діями займаємось протягом всього навчального року і на офіційних своїх ресурсах виставляємо ці поради, тому залюбки нагадаємо. Хочу звернути увагу, що ця увага повинна бути не лише від дітей до цієї інформації, а в першу чергу до батьків, бо відповідальність саме на батьках лежить за їх дітей. Тому нагадаємо про дитячу безпеку під час канікул, щоб відпочинок дітей не був зіпсований можливими неприємностями. Не залишайте дітей без нагляду, будьте уважними до них та їхньої поведінки. Не залишайте відчинені вікна в кімнаті, де перебувають діти, навіть якщо вийшли на хвилинку з кімнати. Контролюйте, де і з ким перебувають ваші діти, і чим вони займаються. Будьте зацікавленими до їхнього дозвілля. Навчіть дітей завжди говорити, куди вони йдуть, вчасно
приходити додому, нікуди не йти з незнайомцями без дозволу батьків. Якщо малечу доводиться залишити вдома, проведіть інструктаж з техніки безпеки та залиште номери, за якими можна звертатись по допомогу, наприклад, поліція 102 або Державна служба з надзвичайних ситуацій 101. Відпускаючи дитину на прогулянку, нагадуйте їй правила дорожнього руху, краще покажіть власним прикладом, як дотримуватись правил дорожнього руху. Закріпіть на одязі своїх дітей світловідбивальні елементи. Це зробить їх помітними для водіїв у темряві або в умовах обмеженої видимості. Наголошуйте, що ходити та самостійно купатись на водоймах небезпечно. Нагадайте про заборону відвідування лісів та місць, де відбувались бойові дії. Розкажіть про шкідливість алкоголю, наркотиків та тютюну, а також до чого може призвести вживання цих речовин. Хочу зазначити, що такі заходи проводять і шкільні офіцери, вони проводять такі профілактичні заходи під час уроків. Поясніть, чому не можна наближатись до підозрілих предметів на вулиці, і, власне, обговоріть алгоритм дій у разі спрацювання сигналу повітряної тривоги під час прогулянки. Дякую. Це основні поради. Дякую за рекомендації. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, про ситуацію з порушниками на дорогах Дніпра та області і безпеку громадян. Гостем нашої студії був старший інспектор управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Павло Карманов. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».